Чоловікові, який розстріляв подружжя біля суду у Миколаєві, оголосили підозру в умисному подвійному убивстві. Сьогодні йому мають обрати запобіжний захід. Нагадаю, трагедія сталася в середу. Зловмисник посеред дня розстріляв чоловіка і жінку біля входу у міський суд. Слідчі встановили, що нападник заборгував парі з Одеси 40 тисяч доларів і не хотів віддавати. Наразі стрілець у СІЗО, а його сина, який теж був на місці злочину, після з'ясування обставин відпустили. Син підозрюваного по справі проходить в якості свідка, він процесуально не затриманий. Вчора він був запрошений до відділку поліції, після надання пояснень він був відпущений.